Ми вітання всім, хто зараз з нами. У Тернополі у вікні життя залишили новонароджену дівчинку. Зараз вона перебуває у пологовому будинку 2-ї міської лікарні, повідомила медична директорка закладу Ольга Сидорчук. За її словами, тоді дитині було близько доби. Більше у відеоматеріалі Соломії Струс. Ось це вікно життя, в якому залишили дитину. Воно у пологовому відділенні 2-ї міської лікарні Тернополя. Зараз дитина у відділенні неонатального догляду. Її вага майже 3,5 кілограми. Зріст 52 сантиметри, розповіла медична директорка пологового Ольга Сидорчук. Каже, у вікні життя чергові лікарі знайшли дівчинку вчора близько 23-ї години. Черговий медичний персонал, який працював в відділі приймальному, було виявлено немовля в цьому вікні життя залишене. Воно було оглянуте доктором-неонатологом. Дитинка гарна, доношена, здорова. За словами Ольги Сидорчук, залишене немовля було замотане в ковдрочку. При ній були підгузки та суміш для годування. Розповідає, дівчинка лежатиме в пологовому щонайменше тиждень. Якщо її мати передумає, може забрати дитину. Завідувачка відділення Наталія Бадюк каже, сьогодні соціальні служби склали акт про залишену дитину і видали Генеї бейбі-бокс. Там речі для догляду новонародженої. На перших порах у нас дитинка ніби забезпечена. Але якщо є памперси, якщо є якийсь одяг, це не мусово, щоб він був для таких малесеньких дітей, можна принести. До нас чи в приймальне відділення, чи відділення неонатального догляду, ми будемо раді. Суміш ми їмо хумана одиничка. І поряд зі мною начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ростислав Дрозд. Вітаю вас. Так. Отже, у Тернопільській області проект «Вікно життя» запрацював у 2011 році. І вперше за 9 років там залишили дитину торік, 13 травня. Зокрема, про це повідомила завідувачка відділу новонароджених Наталія Байдюк. Чи відома вам, яка доля цієї дитини, яку залишили торік? Ну, що стосується дитини безпосередньо, діти такого маленького віку, є дуже багато кандидатів щодо їх усиновлення. Є відповідний порядок. Тобто дитину, яку виявили без опіки дорослих, вона надається їй відповідно статус. Статус дитини позбавлення батьківського піклування. І потім протягом 2 місяців, протягом цього терміну, батьки, родичі можуть звернутися і змінити своє рішення щодо власної дитини. І вона може повернутися в родину. Якщо такого не відбувається, тоді відповідно за місцем виявлення дитини нею опікується служба у справах дітей. І відповідно до порядку постановки на чергу кандидатів в усиновлювачі, така дитина може бути усиновлена. Тобто кожна, якщо, наприклад, на обліку в служби знаходиться 10 осіб, які хочуть усиновити таку маленьку дитинку, тоді вони по черзі ознайомлюються і усиновлюють. Тобто фактично такі діти маленького віку, вони, якщо в них немає якихось вад таких, знаєте, чи сильних, які можуть застерігати, скажімо так, які можуть, то така дитина усиновлюється. Тобто, якщо є якісь вади, тоді більше вагаються, думають, чи з віком ці вади можна буде усунути, чи можна буде вилікувати, тому що такі діти можуть залишатися. Але зазвичай такі діти усиновлюються. Отже, це друга дитина, яку залишили у Тернопільській області у вікні життя. Тобто, ви кажете про те, що чимало охочих прийняти таку дитину в сім'ю. Ну, загалом, сьогодні на обліку служби у справі дітей в Тернопільській області знаходиться 37 кандидатів в усиновлювачі. Більшість з них завжди хочуть, щоб це було на усиновлення маленька дитина. Однак, як практика показує, таких дітей є мало, і тому в подальшому усиновлювачі погоджуються і на більш старшу дитину. А зараз вже є така тенденція, що і на 2, і навіть є випадки, коли на 3. Це друга дитина, тобто 2 дитини залишено у вікні життя. Які завдання цього проєкту? Ну, власне, цей проект в першу чергу, це був загально всеукраїнський проект, знаєте, і ньому популяризувалось про те, що у тих випадках, коли матері відмовляються від дітей, щоб вони, ми знаємо, що є такі складні випадки, коли таких новонароджених дітей залишають в смітниках, коли їх позбавляють життя. Причини різні. Через те, що мама знаходиться в такій ситуації і здається безвихідній, і ніхто їй не може допомогти. Через загальний осуд,
Тобто причин є багато, але врешті для того, щоб уникнути такої долі дитини, був запроваджений такий проект «Вікно життя», щоб щонайменше мама віддала дитину на виховання державі, а далі держава сприяла тому, щоб таку дитину влаштувати в прийомну сім'ю чи усиновити. А загалом яка ситуація у Тернопільській області щодо кількості сиріт та також тих дітей, які виховуються в інтернатних закладах? Ну, протягом вже багатьох років, це в основному починаючи з 2005 року, держава дуже багато зробила для захисту прав таких дітей. І сьогодні в області проживає 980 таких дітей-сиріт. З них більша частина, це близько 90%, влаштовані в сімейні форми виховання. І лише 86 дітей сьогодні знаходяться в інтернатних закладах. Тобто тенденція є щодо зменшення кількості дітей, які виховуються в інтернатних закладах? Так, загалом є тенденція і щодо зменшення кількості дітей-сиріт, які сьогодні проживають і виховуються в нашій області. І також щодо тенденція до зменшення кількості таких дітей в інтернатних закладах. На сьогодні в інтернатних закладах часто залишаються такі діти, які дорослі. Ну, тобто по віку, і вони з певних причин не хочуть бути влаштовані, не погоджуються бути влаштовані в сімейні форми виховання. Друга частина – це діти, які є з багатодітних сімей, яка велика родинна група. І зрозуміло, що усиновлення або прийняття в сімейну групу таких дітей неможливо. І тоді для них створюються інші умови – це, власне, дитячі будинки сімейного типу. І сьогодні держава виділяє спеціально кошти на купівлю або будівництво таких дитячих будинків. Як повідомив уповноважений президент з прав дитини Микола Кулеба, Тернопільська область належить до регіонів, у яких реалізовується пілотний проект деінституалізації. Розкажіть, будь ласка, безпосередньо, що це означає? Тернопільська область подала заявку щодо участі в такому проєкті. В чому його особливість? Цей проєкт вже триває в області майже рік. Трошки більше року. В цьому проєкті залучаються міжнародні експертні організації, які допомагають на місцях органам державної влади, органам місцевого самоврядування створити належні умови проживання і виховання таких дітей, дітей-сиріт в закладах, в громадах. Також допомагається цим дітям, адже в інтернатних закладах перебувають не лише діти-сироти, а також діти, які мають батьків. І, власне, створити умови для того, щоб ці діти були повернені в сім'ю, створити на місцях послуги, яких потребуються сім'ї. Це може бути шкільний автобус, підвезення дитини до школи, бо вона далеко знаходиться. Може бути інклюзивна освіта, тобто створення умов для того, щоб діти, які мають вади в розвитку, або діти з інвалідністю могли навчатись в звичайній загальноосвітній школі. Це також послуга там, денного перебування, коли батьки мають дитину з інвалідністю, але вона з певних причин не може навчатися в загальноосвітній школі. І для того, щоб полегшити їм догляд за такою дитиною, надається така за місцем проживання послуга денного перебування. Тобто дитина, відповідно створеному, чи це патронатна сім'я, чи це може центр спеціальний, діти протягом дня перебувають в цьому закладі, а вечором батьки забирають їх додому. І це дозволяє забезпечити, щоб дитина виховувалася власне, в родинному середовищі, а не в інтернатному закладі. І це також саме головне створення на місці, на рівні об'єднаних територіальних громад, відповідних служб і посад фахівців соціальної роботи, які, скажімо так, будуть робити профілактичну роботу для того, щоб діти не потрапляли в інтернатні заклади, а виховувалися в сім'ях. Ну, а органи місцевого самоврядування мають вже належним чином надати їм також свою допомогу чи соціальну підтримку, чи, можливо, це і соціальні виплати, якщо сім'я така потрібна. Отже, ви кажете про те, що цей пілотний проєкт діє в Тернопільській області близько року. Так. Чи за цей період побільшало будинків сімейного типу прийомних сімей в нашому регіоні? Так, протягом цього року було створено 3 прийомні сім'ї, також було створено 2 дитячих будинки сімейного типу. Але саме найголовніше – поки що не це, бо оскільки ми розуміємо, що протягом року великих здобутків в цьому неможливо досягнути без проведення відповідно попередньої роботи.
Ну і що сьогодні зроблено? Сьогодні проведено моніторинг. Проведемо моніторинг закладів інституційного догляду, або простіше, інтернатних закладів. Які там діти перебувають, чому вони там перебувають, яка база цих закладів, які там персонал працює, тобто який педагогічний персонал, які їхня кваліфікація, для того, щоб з'ясувати всі обставини, що можна зробити в закладі для того, щоб перше, перепрофілювати його, або трансформувати його в надання інших послуг, які необхідно в тому регіоні, де вони знаходяться, а дітей повернути до сімей, до батьківського хання, де б вони мали модель, як потрібно будувати сім'ю. Тобто, коли вони знаходяться в інтернатних закладах, зрозуміло, такої моделі нема, вони живуть всі разом, за них все роблять, їх харчують, за них прибирають, тобто повністю вони їх обслуговують. Коли вони звикають до такого життя, їм потім складно влаштуватися, коли вони стануть дорослими, прилаштувати до дорослого життя. Сьогодні обласною радою розглянутий проєкт і прийнятий порядок направлення дітей до інтернатних закладів, який передбачає в обов'язковому порядку діти, які направляються до інтернатних закладів, розгляд цього питання на комісії захисту прав дітей за місцем їхнього проживання. Друге – це те, що зараз вже погоджено два плани трансформації двох закладів. Це Збаразька загальноосвітня санаторна школа і також будинок дитини, що в народі кажуть, малятко. От. І сьогодні, тобто, є певний план, і відповідно до того плану залучаються фахівці, також працівники закладу проходять певні навчання, підвищення кваліфікації, для того, щоб працювати в нових умовах і надавати нові послуги. В одному з будинків сімейного типу побувала моя колега Лілія Лобур. Давайте подивимося її відеоматеріал, потім повернемося. Ми знаходимось у будинку сімейного типу, де сестра Йосафата самотужки виховує 9 дітей. І хто спить, в тому той росте і скоро піде в школу. Хто хоче в школу? Я. Поки для найменших Юрій та Андрійка зараз тиха година, зі школи саме повертаються старші діти. Ми сьогодні вчили на швидкість читати і сьогодні 8 з читання. Я вчила букву А. Ну і так і було. Я люблю з мамою гуляти. Гуляти по місту? Всюди. Всюди? А подорожувати любиш? Люблю. Крім сестри Йосафати, у будинку є ще кухарка, а також вчителька, яка виконує з дітьми домашні завдання. В загальному з ними вчитися легко, але так, як всі діти. Інколи бувають нечемні, інколи чемні, слухаються. Ну, в загальному легко. Діти на випередки діляться емоціями, розповідають про свої вміння. Проте так було не завжди, каже Світлана Миколаївна, вона ж сестра Йосафата. Забравши з притулку дітей у цей будинок, одразу відчула наслідки інтернатівського виховання. Дітям відразу сподобалося, бо діти були в інтернаті, і дітям відразу будинок сподобався, що він круглий, і тут немає кутів, немає ставити в кут. За освітою сестра Йосафата – психолог, тому методи виховання у неї інші. Піти в кімнату і подумати, чому ти саме так зробив, чи когось обідив, чи старше домашнього не зробив. Подумати і дати відповідь. Ну, стараємося спілкуватися. Спілкування – головне, чого вдалося навчити дітей після інтернату. Їх навіть не запитували, що вони хочуть одягнути, а не то ж мотає вчинків. І вони не вміли висловлювати свою думку, своє бажання, а тепер вони вже вчаться. Тяжко їм говорити по черзі. У нас спільні вечері домашні, і вони говорять по черзі, як прийшов день, то деколи переходять такий маленький балаганчик, бо вони хочуть всі. Особливо, якщо день був активний, то всі хочуть щось розказати, поділитися.
Свою місію сестра Йосифата називає покликанням в покликанні. Бажання допомагати іншим відчула ще навчаючись в університеті. Під час написання дипломної роботи жінка спілкувалась із кризовими сім'ями. А коли діти з однієї з таких сімей потрапили у притулок, пообіцяла, що не залишить. І дотримала слова. Забрала їх з інтернату. Потім була мама... Молода мама 20 років, яка одну дитину лишила в малютці, другу дитину народила, і мені подзвонила годину після пологів, що я народила. І... Я знала вас? Так. І треба було їй допомогти, я її забрала з дитиною з роддому. І думала, що я їй просто допоможу, якось навчу її, ну, біля дитини. Але вона себе не могла так асоціювати з ім'ям мама. Ця жінка втекла, залишивши немовля. Його братика сестра також усиновила. І з появою інших дітей прийомна сім'я перетворилась у будинок сімейного типу. Крім суто бюрократичних, виникли ще й побутові проблеми. Перше шукали приміщення, це все допомагав владика Дмитро Григорак, то за його фінансової допомоги і ініціативи. Щоб придбати будинок, який би був зручності для дітей. Ми так і розраховували на початку на 10 дітей. А фінансування, які фінанси це допомогла? Єпархіальні. Єпархіальні, так. Українська греко-католицька церква. Держава нічого не виділяла. На придбання будинку – ні. Сестра зізнається, чимало людей допомагають, підтримуючи як морально, так і матеріально. Але буває, що наштовхується на нерозуміння та осуд. От коли ще було троє дітей, ми їздили на паломництво Меджугор'я. І коли виробляли документи, то місцеві жителі побігли в соціальну службу, казали, що я повезу дітей за кордон продавати на орган. Та найголовніше для неї те, що для дітей вона просто мама. Так її називають і молодші, і старші. Бог захотів, щоб я була мамою, не маючи досвіду фізичного народження. Бо всі дітки мене кличуть мамою, і я вже свого життя не уявляю без них. Сім'ям, які хочуть усиновити дитину, сестра Йосифата радить налаштуватися на довгий і нелегкий шлях, який пройшла й сама. Вже на вулиці, проводжаючи нас, вона показує ялинку, яку садили разом з дітьми. Щороку дерево росте та міцніє, як і їхня дружня родина. Отже, ми побачили історію одного з будинків сімейного типу на Тернопільщині. У вас наразі хочу запитати, скільки таких закладів працює в нашому регіоні, а також скільки прийомних сімей? На сьогодні таких є 13 дитячих будинків сімейного типу. Власне, цей сюжет, що ви показали, це є приклад такого співробітництва релігійної громади і держави. Такого приватного партнерства. Чому? Тому що сам будинок, який придбаний, він був придбаний ще раніше, власне, за кошти церкви. І там була утворена перша прийомна сім'я. І сестра Йосифата якраз була взята на виховання дітей. А потім, коли з часом, з досвідом, вона відчула в собі можливості взяти більше дітей. Але прийомна сім'я – це до 5 дітей. Коли більше дітей, тоді це можливий лише дитячий будинок сімейного типу. Власне, будинок приміщених було, але держава, в свою чергу, надає кошти на виховання таких дітей, дає кошти, власне, на утримання такого будинку. Ну, якщо точніше, це надає субсидію для утримання таких будинок. Адже, зрозуміло, будинок великий, для того, щоб його заплатити комунальні всі інші послуги, його утримання це вартує. Держава надає також таку допомогу. І, власне, також даються кошти із державного, із місцевого бюджету на оздоровлення таких дітей. Такі діти мають першочергове право на оздоровлення. Хочу сказати, що такий приклад дуже чудовий. І, власне, сестра Йосифата показала, що, власне, утворення дитячого будинку сімейного типу і виховання такої кількості дітей є можливе. При цьому є допомога держави, головне бажання. Отже, ви говорите про те, що прийомна сім'я від будинку сімейного типу відрізняється безпосередньо кількістю дітей. Скільки прийомних сімей в нашій області зараз? На сьогодні це 108 прийомних сімей.
Більшість дітей, серед дітей позбавлених батьківського піклування, які сьогодні у нас є в області, виховуються під опікою і близьких родичів. Близьких родичів, рідних, більшість, адже ну, все ж таки традиції в нашій області сильні, християнські, родинні, і ті діти, які мають родичів, в більшості свої забирають під опіку і виховання сусіди, родина, тобто ті, хто мали безпосередньо тісні стосунки власне з цими дітьми. І держава знову ж таки на виховання таких дітей допомагає, вона надає відповідну матеріальну підтримку. Наскільки реальною, на ваш погляд, є ціль уповноваженого президента з прав дитини Миколи Кулеби щодо того, щоб кожній дитині забезпечити сімейну форму виховання? Чи реально це в Тернопільській області? Так, безперечно, але треба розуміти, що на все потрібен час. Тобто це не може бути одномоментно. Ми закрили інтернатні, прийняли рішення про закриття інтернатних закладів, і ці діти повернулися в родини, чи їх влаштували в прийомні сім'ї. Не все так однозначно, але зрозуміло, що з часом цього можна досягнути. І цьому є приклад, коли ми бачимо, як виховуються діти за кордоном. От, власне, за кордоном не існує інтернатних закладів. Не існують, як вони називають, фостерні сім'ї, ну, відповідних нашим прийомним сім'ям, патронатним сім'ям. Власне, ті діти влаштовуються туди і виховуються в такому сімейному середовищі. Якщо щось не склалося, власне, в одній родині, вони можуть перейти в іншу родину на виховання. Але такі діти в інтернатних закладах не перебувають. Так, з нас є ще одна, я вже казав, особливість в тому, що в наших закладах перебувають діти, які мають батьків. І там є різні причини. Це буває, що ці сім'ї в складних життєвих обставинах перебувають. Тобто, можливо, батьки неналежним чином виконують свої обов'язки. І, власне, сама реформа, сама процес деінституціалізації, він передбачає, щоб з'ясувати, а хто ж на сьогодні перебуває в інтернатних закладах. Але інтернатні заклади в нас є різного типу і підпорядкування. Ну, одні підпорядковані знаходяться в сфері управління освіти. Інші знаходяться соціального захисту, ще інші медицини. І тому раніше не було єдиного такого джерела чи такої статистичної інформації, хто знаходиться в інтернатних закладах. І влаштування таких дітей до інтернатних закладів там, де є тих дітей, які мають батьків, відбувалися за заявою батьків. І служба у справах дітей, і органи місцевого самоврядування не знали, з якої що з їхньої території діти навчаються в інтернатному закладі. Сьогодні, коли ми працюємо в рамках проєкту на створення такої електронної бази дітей, які навчаються в інтернатних закладах, тобто вона дозволяє швидко і якісно визначити, з якої території діти перебувають в закладі, чому вони там перебувають, які причини перебування і що потрібно зробити на місцях для того, щоб такі діти повернулися в родину. Яку допомогу потребує сім'я, щоб така дитина виховувалася в родині, в сім'ї, де, звісно, їй буде краще. Адже кожному приємно, коли він має свій власний куточок, коли він має свої книжки, може поскладати, коли в куточок, в якому він може усамітнитися і просто поміркувати. А якщо потрібно, то спілкуватися з однолітками і з іншими. На жаль, інтернатна система, яка б вона матеріально забезпечена не була, вона не дає таких можливостей. І сьогодні, якщо ви поїдете в інтернатні заклади, дуже часто ви побачите досить хороші умови. Навіть інколи краще, ніж поруч в загальноосвітніх школах, які знаходяться. Тим не менше, вони не можуть надати того виховання і тих умов проживання, які потребує дитина. А власне, інтереси дитини є першочерговими. І про це говорять і міжнародні документи, і Конвенція ООН про права дитини, що найкращим середовищем для виховання дитини є сімейне середовище. Хвилина до завершення ефіру. Тобто ви говорите про те, що 86 дітей наразі виховуються в інтернатних закладах. Це дітей-сиріт, дітей позбавлено піклувань. Загалом скільки на цілу добу потрібно років, щоб повністю забезпечувати їм сімейні форми виховання, на ваш погляд? Я вам ще скажу, добавлю наступне, що загалом на цілодобовій формі виховання в інтернатних закладах перебуває 350 дітей. 1350 дітей. І з них лише 86 – це діти-сироти. Сьогодні для того, щоб ці діти повністю старші, ті діти-сироти, які перебувають в інтернатних закладах, могли повернутися в родину, надається кошти на
придбання або будівництво малих групових будинків, дитячих будинків сімейного типу, надаються кошти допомога прийомним сім'ям на утримання таких дітей. Сама стратегія розрахована до 26-го року, але вже відчутні самі ці, то найближчим роками ви побачите найбільш відчутні кроки, які держава зробить для того, щоб ці діти могли повернутися в родину. Я дякую вам за участь в нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з начальником служби у справах дітей облдержадміністрації Ростиславом Дроздом. До зустрічі в ефірі.